Знову прекрасний неділішній ранок, щоб прославити Його ім'я. Я вірю, що ціль нашого приходу сюди, щоб пережити присутність Божу, щоб з'єднатися з Ним, щоб сказати Йому, наскільки сильно ми Його любимо. Ми зараз будемо співати пісні для Його слави. Нехай наше серце, наші уста, вони будуть відкриті, щоб віддати славу, шану, честь тому, хто є достойний. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Цар, ти безмежно величний, вищий за славу небес. В світ ти прийшов, як той агнець покірний, ради людей, що на хрест. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ти моє натхнення, мій
щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ісус, ми прославляємо Твоє ім'я, Господи. Ми величаємо Тебе, Ти достойний слави. Алілуя Тобі, Господь. Алілуя Тобі, слава Тобі, слава Тобі. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є в нас, Господи. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти свого часу прийшов на цю землю, Господи, взяв наші гріхи і розп'яв їх на хресті Ісуса. Алілуя Тобі, Господь. І ми тут, на цьому місці, прийшли, щоб поклонитися Тобі, щоб віддати Тобі шану, щоб віддати Тобі честь тому, який достойний цієї слави, тому, який достойний цієї хвали, нашому Спасителю, нашому Відкупителю. Алілуя Тобі, Господь. Батько, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є з нами, Боже. Двоє чи троє зібрані в Твоє ім'я, там Ти є серед них, Ісусе. І ми віримо і знаємо, що Ти є тут, Боже. Ісусе, ми відкриваємо свої серця. Ми відкриваємо свої серця для того, щоб Ти працював в них, Господи. Щоб Ти змінював їх, Ісусе. Ти так потрібен нам. Ти так потрібен нам, Боже. Алілуя, без Тебе ми ніхто, Господи. Але в Тобі ми маємо силу, Боже. В Тобі ми маємо міць. Ти є скала нашого спасіння, Господи. Слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, Господь. Наше серце, воно відкрите, Ісус.
Аллилуйя тобі, аллилуйя тобі. Слава тобі, слава тобі, всемогутній Бог. Наше серце, воно прагне тебе, Ісусе. Наше серце, воно прагне тебе, Господь. Твоя милість, вона є велика до нас, Господи. Аллилуйя тобі, ніхто більше не міг полюбити грішних людей, тільки ти, Ісус. Тільки ти, Господи, ми славимо тебе. Ми славимо тебе, Господи. Ми славимо тебе, алілуя тобі. Алілуя, алілуя. Твоя велика жертва, Господи, вона дала нам вічне життя. Вона дала нам майбутнє. Алілуя тобі, Господь. Слава тобі. Слава тобі, твоя велика милість. Твоя велика милість, Господи, проявлена до нас. Алілуя тобі, Господь. І я дякую тобі, Ісусе, за те, що ти є з нами, Господи. Я дякую тобі за те, Господи, що ти торкаєшся нашого серця, Ісусе. Ми так прагнемо тебе, Господи, слова твого, Боже, яке буде міняти нас, Господи, яке з'єднається з нашою вірою і дасть плід. Господи, слава тобі, Ісусе. Слава тобі, Господь. Слава тобі, Ісусе. Нехай це служіння, Боже, воно буде благословене тобою, Ісусе. Ми дякуємо тобі за те, що ти є тут. Тобі одному хвала, честь і поклоніння, як Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Дорога церква, давайте привітаємо один одного. Бог є на цьому місці. Він любить нас. Алілуя. Слава нашому Богу.
Господь наш Бог є всемогутній. Господь наш Бог є чудовий Бог. Алілуя, спасіння і слава, сила і честь Господу нашому. Бо Господь наш Бог є сильний, Господь наш Бог є всемогутній. Господь наш Бог є чудовий Бог. За полонам лежить царів і подуканів, і чудовий Бог. Брати і сестри, усі присутні, давайте ми прославимо разом з вами ім'я нашого Господа. Слава Ісусу Христу! Коли я готувався до сьогоднішнього служіння, я протягом цього тижня готувався, якісь були думки, готував одну проповідь. Ну, вчора вечором, просто вірю, Господь поклав на серце говорити зовсім про інше. Говорити зовсім про інше, про те, чим живу я зараз, що підкріпляє мене сьогодні, те, чим я ділюсь своїми друзями. Говорити про те, що, за що тримаюся сам. І ця проповідь, сьогоднішня моя проповідь, в першу чергу буду проповідувати собі, в першу чергу буду проповідувати для себе. Я вірю, що для когось із вас, вірю, що для багатьох молодих, старших, середніх, це слово буде також благословенням. Це проповідь, яка підкріпить, укріпить нашу віру. І в початок своєї проповіді я читаю два місця Писання. Перше числа 23:19. Числа 23:19. Бог не чоловік, щоб неправду казати. І він не син людський, щоб йому жалкувати. Чи ж він був сказав і не зробить? Чи ж він говорив та й не виконає? І друге місце писання – це Євреїв, 10 розділ, 23 вірш. Євреїв 10:23. Тримаймо непохитне визнання надії, вірний, бо той, хто обіцяв. Тримаймо непохитне визнання надії, вірний, бо той, хто обіцяв.
Немає значення, де б ми, брати і сестри, з вами жили, в Америці, в Україні. Ну, ми часто спостерігаємо таку картину, що коли підходять вибори, чи це президента, чи це в парламент, чи це House of Representatives, чи в Україні, в Верховну Раду, чи ще в якісь органи влади. Ви знаєте, перед тим люди, які йдуть туди, вони що роблять? Вони обіцяють. Вони показують свою передвиборну програму, вони говорять, що вони зроблять, що вони змінять, як все зміниться, як вони прийдуть до влади, наскільки стане добре, приємно, затишно всім. Про кожного пам'ятають, і про старих, і молодих, і про інвалідів. Про все вони пам'ятають, обіцяють багато. Но часто, коли вони отримують цю владу, коли стають до влади, вони виконують, ну не 100%, хтось 3%, хтось 1%, хтось 10%. Часто вони забувають свої обіцянки, які вони говорили до того. В житті ми не один раз стикаємося з людьми, з якими ми маємо справу, з ким ми працюємо десь по якихось справах, ми маємо якісь відносини, люди обіцяють. Люди обіцяють, кажуть, якісь будуть проблеми, звертайся, приходь, я тобі поможу. Люди обіцяють якусь фінансову допомогу, якусь фізичну, якусь, можливо, духовну допомогу. Щось треба, приходь, я тобі допоможу, все буде добре. Но часто, коли стається якась ситуація, ми приходимо до цих людей, і люди кажуть, слухай, вибач, забув, не можу, зараз не маю як. Та навіть якщо говорити і про нас, брати і сестри, ми часто десь щось комусь кажемо, ми обіцяємо, ми зробимо, ми тобі поможемо. Ну, проходить час, і ми десь порою забуваємо свої обіцянки, ми кажемо, та я передумав, у мене помінялись плани, у мене помінялись обставини, у мене помінялось те, що я хотів зробити, і ми кажемо, сорі, або нам кажуть, сорі. І ми або люди лишаються з нічим. Сумно, тоді розчарування, в когось руки опускаються. Но Біблія каже нам, що Бог, Він не чоловік. Біблія каже нам, що Бог, коли Він сказав щось, коли Він сказав слово, Він тримається цього слова. Коли Він сказав, Він зробить, коли Він сказав, Він той, який виконає. Хочу запитати вас, скажіть, будь ласка, що це таке? Боже послання. Боже послання – це Боже слово для нас. Хтось каже, що ну так, це Біблія, це Боже Слово, ну там оце написано для євреїв, то для Єгипту було написано, те було для тих написано, то було до Павла написано, то було ще для когось написано. І часто люди, вони розштовхують оце місце писання, це тому, це іншому. Брати і сестри, я вірю, що Біблія, Боже Слово, це Божий лист, написаний для кого? Для нас. Це лист Божий, який написаний для мене. Біблія – це Божий лист, який написаний для мене. Скажи сусіду, який сидить біля тебе, Біблія – це Божий лист, який написаний для тебе. Це Божий лист, який написаний для нас. І коли в цій книзі ми читаємо Біблію, ми знаходимо там те, що там написані Божі настанови, правда? В Біблії написані Божі попередження, Божі застереження. Ми бачимо в Біблії, де Бог ставить якісь свої устави, і ці устави, вони стосуються нас. Амінь? Амінь. Ну так само в Біблії записані Божі обітниці. У Біблії записане те, що пообіцяв Господь. І якщо Божі настанови, вони стосуються нас, якщо Божі попередження, вони стосуються нас, то повірте, ці обітниці, які записані у Писанні, вони стосуються кожного із нас. Божий лист для нас, Бог пише це для тебе і для мене. І сьогодні ти і я, коли ми читаємо Біблію, за які обітниці тримаєшся ти? За які обітниці ми тримаємось? Хто сьогодні тут молиться за своїх рідних і за своїх близьких? За батьків? За дітей? Хтось молиться за чоловіка, щоб Бог його спас, хтось молиться за дружину, хтось молиться за своїх племінників, за своїх двоюрідних. І, можливо, вже проходить якийсь час, ми молимося. Біблія каже для нас, віруй в Господа Ісуса Христа, і будеш спасений ти, і хто? І весь твій дім. Віруй в Господа Ісуса Христа, і будеш спасений ти, і весь твій дім.
Ну, а що, якщо той мій близький, він каже, та я ніколи не піду в твою церкву, я не хочу мати справи з тими віруючими, я не хочу взагалі, не говори мені, не розказуй. Брати і сестри, немає значення, що він говорить. Чи що вона говорить, чи що вони говорять. Візьме Бог серце в руки, на пару градусів повернеть, і він не то, що піде в церкву, він прибіжить сюди. Те, що говорять люди, те, що порою вони нам кажуть, порою ці слова засмучують нас, мій близький, порою найдорожчі люди говорять нам, і нам неприємно це чути, коли ти від батька чуєш, він каже, ти собі маєш свою віру, а я маю свою. Порою це для нас неприємно. Но нехай твоя і моя віра, вона стоїть на тому, що каже Боже Слово. Бог вірний своїй обітниці. Якщо він каже, що буде спасений ти і весь твій дім, стій, молися, тримайся за Бога і прийде той день. Прийде день, коли ти і я, ми побачимо наших близьких, які віддають своє життя для Бога. Бог знає, як торкнутися серця. Бог знає, в який момент підійти, з якого боку, як промовити. Ми собі думаємо, може буде так чи інакше, але Бог знає, що Він робить. Бог знає, що Він робить. І прийде день, прийде момент, коли Бог торкнеться їхнього серця. Знаєте, в світі є багато людських організацій, в світі є багато фондів, в які люди вкладають гроші, на які люди надіються, хтось собі там на пенсію щось відкладає, хтось відкладає в якусь страховку, люди ставлять фінанси, є фонди, де задіяні дуже серйозні люди, які дають гарантії, які дають просто свій бізнес в страховку. Люди роблять різні організації сьогодні, щоб десь когось, щоб люди себе відчували спокійно, щоб хтось, хто надіється на це, довіряється на це, щоб люди якось були комфортні, в чомусь забезпечені. Но ви знаєте, що ніщо так не працює, як працюють Божі обітниці. І я думаю, ніхто, як ми, знаємо це. Старші, хто приїхали з Радянського Союзу, брати і сестри, скільки люди мали там на книжці? Буде, на колись треба пригодитися, буде. Мій дід мав, батьки щось мали. Я думаю, що з вас тут, напевно, не одна б рука піднялась, що стояло, було відкладено, були, от є, файно все є. Прийшов день, і що? Все пропало. Все пропало до нуля. Всі фонди, ви знаєте, в один день можуть розвалитись, можуть розсипатись, які б сильні вони не були. Но є ті фонди, які Бог вклав своє писання, це Божі обітниці. І коли я вхопився за ці обітниці, я тримаюсь за них. Бог вірний, який виконає їх. Бог вірний, який ніколи не відступиться, який не скаже, слухай, я передумав, слухай, у мене грошей не стало, от вибачай. Якщо він сказав, він той, який виконає. Божі обітниці, вони вищі за людську логіку. Порою ми дивимося на речі якимось нашим людським розумом, ми дивимося нашими людськими очима, ми дивимося на ці обставини, на це все, як відбувається навколо нас, на те, що в державі, на те, що говорять царі, на те, що говорять можновладні люди. Ну, Божі обітниці, вони вищі за це. Друга царів, 7 розділ. Ми читаємо історію, коли Самарія переживала дуже складний час, дуже складний час. Вона була оточена ворогами. І ми знаємо, що коли місто в той час було оточене ворогами, приходив день, коли в місті наставав голод. Не поступала провізія, не приїжджали ті, хто торгують. І ти міг мати золото, ти міг мати якісь дорогоцінності. Но приходив день, коли ти нічого не міг купити за те, і в Самарії настав голод. Наскільки цей голод був сильний, що ми читаємо в кінці 6 розділу, що люди просто їли своїх дітей. Дуже страшно. Дуже страшно. І 7 розділ починається з того, що Божий чоловік, Божий пророк, він каже, послухайте слово Господнє. Так сказав Господь. І він каже, цього часу завтра буде сея пшеничної муки за шекля і дві сеї ячменю за шекля в брамі Самарії.
І один із вельмож царя, він просто так і сказав, що навіть якщо Бог відкриє небесні отвори, це неможливо. Це неможливо. Це неможливо. І дивлячись людським розумом, ми навіть з вами, здорові люди, думаючи людським розумом, це неможливо. Це неможливо для людей. Но коли Бог сказав, що завтра у цей час буде мука, буде це по такій ціні, повірте, Він знає, як зробити. Брати і сестри, є речі, які неможливі виглядають в нашому житті. Є речі, які нам дивно збагнути, де просто ти не розумієш, як це може статись. Де просто місто оточене, ти просто бачиш пусті комори, ти просто бачиш, що немає виходу, ти бачиш, ну, здається, вже все. Здається, вже все. Хтось втратив надію, хтось опустив руки. Но коли ти тримаєшся за Божу обітницю, прийде виповнення її, і Бог тебе не залишить. І Бог той, який не запізниться. І прийшов другий день, Бог дав замішання в табір ворога, всі повтікали. І так і було, як Бог сказав, ну той чоловік, який не повірив, не скористався тим. Брати і сестри, Божі обітниці – це не просто слова. Божі обітниці – це не просто якась фантазія. Божі обітниці – це слово, за яке тримається сам Господь і пильнує, щоб виконати його, бо він вірний, той, хто обіцяв. Слава Ісусу! Наш Бог великий. Наш Бог великий. І Він наскільки пильнує свого слова, що Він каже, небо може минутись, земля може минутись, но слово моє що? Не минеться. Алілуя. Якого ми маємо Бога великого? Брати і сестри, які ми щасливі люди, що ми сьогодні можемо чути це, знати це і вірувати в це. Якого ми маємо Бога? Незалежно від обставин. Незалежно від часу. Незалежно, що нам сказали люди. Божі обітниці працюють сьогодні. Божі обітниці працюють сьогодні. Це не було щось сказано, от тільки колись воно працювало. Хто тримається за Боже Слово, Божі обітниці працюють сьогодні. Вони працюють в нашому житті. Вони вище людських слів. Який Бог великий. Можливо, хтось сьогодні на цьому місці молиться до Бога. І є речі, про які ти переживаєш, про які ти чекаєш. Вір в Божі обітниці. Можливо, тут є молоді люди, які моляться за долю від Господа. І ви бачите, як ваші друзі, вони одружуються, виходять заміж, створюють сім'ї, ви вроді радієте з ними. Ну, десь в серці в когось підкрадається якийсь, може, смуток, якісь переживання. Дорогі мої, я щиро вас прошу, вірте в Бога. Бо Бог сказав, що доля людини від кого? Доля людини від Бога. І коли я вірю в це, коли я вхопився за цю обітницю і тримаюсь за неї, Бог дасть мені найкращу долю. Бог дасть тобі найкращу долю, Бог приведе тобі найкращого чоловіка, Бог приведе тобі найкращу жінку, Бог має для тебе. І навіть якщо ти один лишився на безлюдному острові, Бог приведе тобі жінку для Бога, від Бога. Адам ходив сам, жирафи кругом, мавпи скачуть, нема подібної. Бог дав йому. Повірте, якщо Бог дав для Адама, то серед 7 мільярдів Бог має для тебе. Бог має для тебе, тримайся, віру Бога, і Бог має для тебе. Часом люди пускають руки, починають робити щось самі і залазять в великі проблеми. Я думаю, ви знаєте про це, я знаю про це, такі випадки. Но той, хто чекає від Бога, повірте, Бог має для тебе. Слава Ісусу! Хтось, можливо, молиться і чекає від Бога, чекає оздоровлення. Чекає оздоровлення. Біблія повна Божих обітниць. Одне із них, 53 розділ Ісаї, де писання каже, що Він взяв наші немочі і наші болі поніс. Якщо Він той, що взяв і поніс наші болі і немочі, Він має відповідь для нас? Має. Якщо Він той, що приходив в купальню і піднімав того, що більше 30 років лежав, то Він може підняти тебе і мене.
Він той Бог, який зціляв Петрову тещу, яка була хвора на гарячку, але він той, який зціляв, який воскресив Лазара і вивів з гробу навіть після 4 днів. Слава Ісусу! Вір в Господа, молімося, тримаймося Бога, і Бог той, який виконає. Він пильнує за своїми обітницями. Я не знаю, брати і сестри, можливо, хтось про щось інше молиться. Можливо, хтось молиться про те, що ніхто не знає сьогодні, не знає твої близькі, не знає твої рідні, брати і сестри. Нехай це слово буде підкріпленням для нас. Вір в Божі обітниці. Можливо, ти маєш згоду з кимось молитись. То Біблія каже, що коли хоча б двоє, що зроблять? Згодилися молитись про щось, то що? То Бог може зробити, так? Він зробить, вони отримають. Звісно, якщо ми молимося не про те, щоб виграти 10 мільйонів в лотерею, якщо ми молимося про те, що потрібно для нашого життя, коли б хоча б двоє згодились, брати і сестри, це Божа обітниця. Це Божа обітниця, і коли я тримаюсь за цю обітницю, коли я стою з вірою, Боже, ми пройдемо, Боже, прийде відповідь, ти уздоровиш, ти ісцілиш, ти даш долю, ти даш відповідь на ту ситуацію, ти даш роботу, Боже, ти даш житло. Бог має для тебе і для мене. Слава Ісусу! Слава нашому Богові! Одне, що потрібно в цих ситуаціях, брати і сестри, це чекати. А чекати воно непросто, правда? Особливо, коли час іде, роки йдуть, життя йде. Ну, потрібно з вірою чекати. Бог сказав Авраамові, я зроблю твого насіння, скільки? Як морський пісок, як на небі зорі. Він один, з боку Сара, а я зроблю твоє насліддя таке. Нема дітей, рік іде, 2 іде, 3 іде. Не думаю, що було легко чекати для них. Знаєте, хто не чекав, той не знає. Не думаю, що було легко чекати для них. Але Бог вірний слову своєму. І вже Сара стара, і Авраам в літах. Прийшли Божі посланці і кажуть, за рік у Сари буде дитина. Брати і сестри, чекати нелегко на відповідь. Порою сльози, порою думаєш, як іти, як далі стояти. Порою люди тебе підкріпляють в другу сторону, з боку. Тримайся Ісуса, тримайся Його обітниць, і прийде відповідь від Господа. Відповідь від нашого Господа. І в закінчення хочу для нас звернути нашу увагу на одну річ. Дорогі мої, у нашому житті навіть самі близькі, самі найдорожчі, можуть пообіцяти і не виконати. Можуть сказати, я зроблю, я буду з тобою, і не виконати. Мама на вокзал вивела дитину і каже, донечко, почекай мене, я зараз вернусь. Пішла і ніколи більше не вернулась. Скільки таких дітей в дитячих будинках? Тато, виходячи з хати, нахилився над сином і каже, синку, я прийду. І син більше ніколи його не побачив. Скільки є такого, де чоловік каже до жінки, я буду завжди з тобою. І один день просто залишає її чи жінка чоловіка. Скільки є такого, де діти в кінець життя своїх батьків просто лишають їх. Просто відвертаються від них. Міняють номер телефона. Забувають про самих рідних. Дорогі мої, ну є Боже Слово для нас. Де Бог каже, що навіть якщо мати лишить дитину, я ніколи не залишу вас. Ми маємо Божу обітницю, де Христос каже, я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця. Брати і сестри, як би не склалося в твоєму і моєму житті, ми маємо Божу обітницю. Ми маємо Божу обітницю, що Він ніколи не залишить нас.
Він ніколи не відвернеться, він ніколи не забуде, він ніколи не прийде запізно, він ніколи не скаже, я не маю часу до тебе. Він завжди буде близько і рядом. Нехай це слово сьогодні підкріпляє тебе і мене. Нехай це слово сьогодні підніме твої і мої руки, що ми вхопились кожен за свою обітницю, молодь, кожен за свою обітницю до Господа. Бог, Він є той Бог, в англійській мові є таке слово «promise keeper». Тяжко його перекласти на Україну, на українську, щоб передати той зміст. Він той, який тримає обітниці. Немає значення що, немає значення як. Він той, який тримає, брати і сестри, коли починаєш про це думати, коли просто починаєш заглиблюватись в це, хочеться сказати, Боже, які ми щасливі, що ми маємо Тебе. Боже, який Ти великий, який Ти славний. Ніхто із нас не заслуговував цього. Але це Його милість. Це Його ласка, що Він знайшов, що Він підняв. Він омив того Сашу, очистив, назвав своїм сином, одів його, зачесав і каже, я буду з тобою. Він так зробив із кожним із нас. І каже, я буду з тобою. І навіть тоді, коли порою ми відвертаємося, брати і сестри, порою, коли ми падаємо десь, Він стоїть і чекає на нас. І якщо сьогодні хтось тут, можливо, впав в якийсь гріх, і ти думаєш, що Бог забув про тебе, Бог відвернувся від тебе, я хочу сказати тобі, дорогий друже, Бог, Він той, який чекає на тебе, як той батько. Написано, що коли батько побачив блудного сина, він побіг до нього. І сьогодні Бог чекає на тебе. Поки серце б'ється в твоїх грудях чи моїх, є шанс бігти до Ісуса Христа. Тому вхопися за цю надію, якщо тебе терзає якийсь гріх, лиши його і біжи до Христа, і ти будеш щасливий. А нашому Богу нехай буде слава, Він один достойний. Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Ми його діти, церква, сім'я, обручена Христу наречена, тіло Ісуса смерть його з'єднала нас. Кров
кров'ю миті, чисті, святі, духом народжені ми згорі, вічним коханням полюби себе відкрий. Чим кохання він полюбив. Мія діти, церква, сім'я обручена, Христу наречена, тіло Ісуса, смерть Його з'єднала нас. Кров'ю обмиті, чисті, святі, духом народжені ми згори, вічним коханням полюбив, себе відкрив. Ми одіти, церква, сім'я, обручена, Христу наречена, тіло Ісуса, смерть Його з'єднала нас. Кров'ю миті, чисті, святі, духом народжені ми згорі, вічним коханням полюби себе відкрив. Of rain, your salty tear became blue ocean. One tiny grain of sand turning in your hand a world in motion. You're out beyond the furthest morning star. Get close enough to hold me in your arms. At night, I lift up my heart and I cry. My Adonai, the maker of each moment, father of my hope and freedom. Faithful knock resounds upon the rock of ages. One trembling heart and soul becomes a serving mold and courageous. You call across the mountains and the seas. I answer from the deepest part of me. And I lift up my heart and I cry. My Adonai, the maker of each moment, father of my heart
Слава. Thank you.
Зараз ми матимемо таку можливість трошки нам порухатися. Ми встанемо для того, щоб нам прославити Бога разом з групою. І в той же час ми можемо дістати наші гаманці, помолитися коротко і пожертвувати ім'я Господнє, послужити нашими фінансами, так як нас Бог благословляє, благословити діло Боже. Світ, що жив гріхах, а з Христа зійшов ти в гріб, а із гробу в небеса. Славлю ім'я Господа, прийшов на землю з небес, вказати шлях, на Христі помер за світ, що жив гріхах, а з Христа зійшов ти в гріб, а із гробу в небеса. Славлю ім'я Господа. Можете присісти. Ти святой Господь, ти святой Господь, честь і достоїн хвали. Ти святой Господь, ти святой Господь, честь і достоїн хвали. Ти святой Господь, ти святой Господь, честь і достоїн хвали. Ти святой Господь, честь і достоїн.
Честі достойні хвали. Ти святой Господь, ти святой Господь. Честі достойні хвали. Алілуя, Боже, ми величаємо Тебе. Боже, ми прославляємо Твоє святе ім'я. Ти один той, хто достойний слави. Ти достойний хвали, Ісус. І Ти заплатив на Голгофі найбільшу ціну. Ціну нашого спасіння. Ціну нашого відкуплення. І сьогодні все небо славить Тебе, Ісус. Сьогодні по всій землі Твій народ славить Тебе. І сьогодні ми від нашого серця, Боже, славимо Тебе. Ти один достойний слави, Ти один достойний хвали, Ти повний величі, Ти повний поклоніння, Ісус. Ми величаємо Тебе, ми прославляємо Тебе, ми поклоняємося Тобі, Боже. Алілуя! І в цьому зібранні, Ісусе, я прошу, прийди Духом Святим і рухайся далі силою своєю. Боже, торкайся наших сердець. Ісус, нехай жодна душа, вона сьогодні не вийде з цього місця пустою. Нехай жодне серце не вийде з цього місця байдужим. Боже, торкнися кожного серця. Господи, хто сьогодні шукає зцілення на цьому місці, я прошу в ім'я Ісуса Христа, даруй зцілення та уздоровлення. Хто шукає виходу, хто шукає прощення, хто шукає надії, хто шукає милості, Боже, подай і навідай кожне серце. Ісусе, ми величаємо Тебе. Я прошу, благослови слово, яке зараз буде лунати, благослови Толіка, помаж його Святим Духом, використай для слави своєї, і нехай на цьому місці ми переживемо Твою копальню. Тобі, тільки Тобі слава, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Сідайте, будь ласка.
Аллилуйя! Слава Богу! Я дуже заскучав за нашою церквою. Переводь на англійську, брат. I missed our church very much. Заскучав за церквою. I don't know if you noticed, but I noticed, I felt it. Я не знаю, чи ви замітили це, але я відчув це, замітив. It's been 3 Sundays that I wasn't here. 3 неділі, що я вже не був тут. And in the beginning of this month we went to a youth camp. На початку цього місяця ми поїхали на молодіжний кемп. What a wonderful time was the Lord we had at the camp. Це був чудовий час з Господом, який ми мали на кемпі. The people were baptized with the Holy Spirit. Люди були хрещені Духом Святим. There was miracles of salvation. Це були чуда спасіння. Praise God. Слава Господу. I am never going to be the same. Я ніколи не буду такий самим. And then after that we went for a week on a mission trip to Клієлом. Після цього ми поїхали на місійну подорож в Клієлом. To do a tent revival. Щоб робити палаточне служіння. And I want to thank everyone who supported this ministry. Я хотів би подякувати кожному, хто підтримував це служіння. I want to thank the prayer warriors. Я дякую молитовним воякам. That stood in the gap this whole time. Які стоять в тому розломі. For we were faced with real challenges. Бо ми зустрічалися з справжніми випробуваннями. Our warfare is not against flesh and blood. Наша боротьба не проти тіла і крові. But it is against the principalities, it is the powers against the powers of darkness. Але проти духів злоби піднебесної. And you know when you're home and you among your people. І знаєте, коли ви є дома і коли ви між своїм народом. When I have to tell you, you all look so beautiful. Я хотів би вам сказати зараз, ви так чудово гарно виглядаєте всі разом. The most beautiful people on earth. Самі чудові люди на землі. The way you dress, the way your hair is done. Час, вид, як ви одіті, як ви зачесані. The way you act. І той, як ви поводитеся. One can look at you and say you are a chosen generation by God. Дивлячись на вас, ми можемо сказати, що є вибрана генерація Божа. You are a royal priesthood. Ви є царственне священство. Praise God. Слава Господу. But we lived among the American people. Але ми живемо серед американців. They're also beautiful. Вони також чудові. But they need some tuning up. Але вони потрібно трошечки настроїти дещо. You know, and when you are among the people who you can't really relate. І коли ми знаходимося серед таких народу, you really seek God. Ми повинні шукати Господа. And the Lord is faithful. А Господь є вірний. And I thank everyone who was praying and helped us financially. Дякую кожному з вас, хто молився і підтримував нас. Because of your prayers and your labor, the Lord allow us to do a great thing. Ваші молитви, ваша праця і Господь через вашу роботу допомагав нам творити щось. Brothers, do you have a little video we can see? Браття, ми би хотіли це відео включити. While they're looking for a video, I want to let you know that people. Поки ми дивимося на це відео, ми би хотіли повідомити про людей. People in the United States. Що люди в Америці. There are many people in the United States. Багато людей в Сполучених Штатах Америки. Who have never heard about Jesus. Які ніколи не чули про Ісуса. We think people in Africa never heard about Jesus. Ми думаємо, ну люди в Африці ніколи не чують про Ісуса. But we met many people. Але ми зустріли багатьох людей. Who were completely clueless. Які повністю не мають поняття, про що ми говоримо. There is a great mission field here where we live. Таке велике місійне поле є там, де ми живемо. And especially the millennials, the generation that was born in the, you know, in the year 2000. Особливо ці міленіуми, які народилися в 2000-х роках, 2000-му. They associate God with like cosmic powers. Вони асоціюють Бога з тою космічною силою. They say, "Oh, I am not Christian, but I am spiritual." Вони кажуть: "Ну, я не є християнин, але я все-таки духовний." And when you start talking to them. І коли ти починаєш розмовляти з ними. They are so, I say this word, demonized. Вони настільки, ну я би міг сказати, демонізовані. There is such authority
of the dark of the darkness on them. Такий авторитет темряви над ними. That without Holy Spirit. Що без Духа Святого. A Christian person. Християнська особа. Is powerless in this generation. Безсильна в цій генерації. Brothers, do we have a video? Маєте відео? Let's put it on. The Bible says that we were all lost. We all fallen short of the glory of God. And we were on the bottom of the pit. He came down from heaven into our pit and stretched out his mighty hand to rescue us. You can be happy and smiling all the way like those people on the bridge and not knowing when your life is going to be over and you're going to go down to the pit. America, we need to stop and turn around, for time is closing in. Jesus is coming soon. With your prayers and your help, з вашими молитвами і вашою допомогою, we were able to preach the gospel. Ми мали можливість проповідувати Євангелію. And over 18 people, і більше як 18 людей, received the gospel and got saved. Отримали Євангелію і Господь їх спас. We're not talking about people who used to be Christians. Ми не говоримо про людей, які були християнами, or members of another church. Або члени інших церков. But these are the people who were in this world. Але це є люди, які були в цьому світі. Some of them were homeless. Які були бездомні, дехто з них. Some of them wealthy. Дехто з них були багаті. But they received Jesus Christ. Але вони отримали Ісуса Христа. And the local church in Клеелум is holding classes for baptism right now. І місцева церква в Клеелумі, вона має класи доводного хрещення. And the first time in many years. І перший раз за багато років. They will be baptized in new converts. Вони будуть хрестити новонавернених. Praise God. Слава Господу. Going on to this mission trip. Коли ми пішли на цю місійну подорож. I realized one thing. Я зрозумів одну річ. That we are no match. Що ми не є з чимось сходим. We cannot face this world without the power of the Holy Spirit. Ми не можемо зустрітися з цим світом без сили Духа Святого. So I've decided to preach on a subject of the Holy Spirit. І я вирішив проповідувати на тему Дух Святий. And we as a Pentecostal church. Ми як п'ятидесятницька церква. We believe that the Holy Spirit is a promise of God for us. Ми віримо, що Дух Святий це є обітниця Божа для нас. And we believe in the baptism of the Holy Spirit. І ми віримо в хрещення Духом Святим. And we believe in the power of the Holy Spirit. І ми віримо в силу Духа Святого. But we need to go to the basics. Але ми повинні починати з основ. And find out who the Holy Spirit is. І знаходити, хто є Дух Святий. To my great surprise, до мого великого здивування, talking with young people, коли я говорю з молодими людьми, the Holy Spirit is only associated to the tongues, that when we receive Holy Spirit, we start speaking in tongues. Дух Святий асоціюється в них з говореннями на мовах. Тобто розмовляти мовами – це асоціація, хто такий Дух Святий. And that is the, all the knowledge that the young people have. І це одна думка їхня, про яку вони знають. But Holy Spirit is so much more. Але Дух Святий є набагато більше, ніж це.
I want to open this service saying that Holy Spirit is a person. Я б хотів відкрити це служіння і повідомити вам, що Дух Святий це є особа. Holy Spirit is God. Дух Святий це є Бог. Who is present here on earth right now? Хто є присутній Духом Святим тут на цій землі зараз? The most important person on the earth. Найважливіша особа на землі. Is not Donald Trump or Vladimir Putin. Це не є Дональд Трамп чи Володимир Путін. The most important person on the earth. Найважливіша особа на землі. Is a person Holy Spirit. Це особа Дух Святий. And the Holy Spirit is doing the most important work on the earth. І Дух Святий робить найбільш важливішу роботу тут на цій землі. It's not the government or the doctors or the law enforcement. Це не є державна робота, доктора або полісмени. The most important work on the earth is being done by the Holy Spirit. Найважливіша робота на землі є вчинена Духом Святим. When we look through the Bible, коли ми дивимося через всю Біблію, we find that the Old Testament was primarily work of the Father. Ми бачимо, що Дух Святий працював на темі Отця. The Old Testament is seen as a work of the Father. Старий Заповіт бачимо як роботу Отця на землі. We see that there is a day of the Lord coming. It was the coming of Jesus Christ for 30 years. Ми бачимо, що час Ісуса Христа приходив на цю землю. When Jesus acted on earth in the power of the Holy Spirit. Коли Ісус діяв на землі через дію Духа Святого. But in these last days. Але на останні ці дні. We live in the days of the work of the Holy Spirit. Ми живемо в часи роботи Духа Святого. We see that the God the Father introduced Jesus onto this earth. Ми бачимо, що Бог Отець представив Дух Святий тут на землі. And then we see that Jesus, while he lived on this earth, і ми бачимо, що Ісус, коли жив тут на цій землі, he introduced the Holy Spirit. Він представляв Духа Святого. And now I want us to go into our Bibles. І я би хотів, щоб ми звернулись до Біблії. And I want you to pull out the Bibles. You have them. Можете витягнути Біблію, вони там є на рядках. John chapter 16, we're going to read the scripture. Йоанна 16 розділ, ми будемо читати з місця Писання, ви можете прочитати для себе. And we'll start with verse 5. І ми почнемо з 5-го вірша. But now I am going to him who sent me, and none of you ask me, where are you going? Тепер же до тебе я йду, хто послав мене, і ніхто з вас мене не питає, куди йдеш. Rather you are filled with grief because I have said these things. Та від того, що це я вам сказав, серце ваше наповнилося смутком. But very truly I tell you, it is for your good that I am going away. Та я правду кажу вам, краще для вас, щоб пішов я. Unless I go away, the advocate will not come to you, but if I go, I will send him to you. Бо як я не піду, утішитель не прийде до вас, а коли я піду, то пошлю вам його. Here Jesus is introducing the Holy Spirit. Тепер Ісус представляє Духа Святого. In the way that he is the advocate, in other words, he is our helper. Він тими словами, що він є наш утішитель, помічник. And he will only come when Jesus will go away. І він тільки може прийти тоді, коли Ісус піде. Now why is Jesus saying these words? Couldn't just Jesus give the Holy Spirit to his disciples? Чому Ісус просто сказав ті слова? Хіба він не міг дати просто Духа Святого своїм учням? Right there when he had this conversation. В той час, коли він мав цю бесіду з ними. But let us just think about what's happening here. Давайте подивимося, що думка ця, що зараз. The Holy Spirit is God. Дух Святий це є Бог. Who is indwelling in the people? We know that now. Який перебуває в людях, і ми знаємо це зараз. What Jesus is saying? А що Ісус говорить? That when he will go, коли він піде, he will send the Holy Spirit. Він тоді пошле Дух Святий. But he cannot send him right now. Але він не може послати його вже зараз в цей момент. Because they cannot receive him. Тому що вони не можуть отримати його. Why can't they receive him? А чому вони не можуть отримати його? Because our bodies. Тому що наші тіла. Our flesh. Наше тіло. Was not able to receive the Holy Spirit God. Воно не в силі отримати Духа Святого Бога. For one reason. На одну причину. Our flesh was stained, was polluted by sin. Наше тіло, воно є заражене гріхом. Bible says that
in sin our mothers conceived us. Говорячи це, в гріху зачала мене мати. The Bible is telling us, Біблія говорить нам про це, that no man, що ні один чоловік, is righteous. No man is righteous. Ні один не є праведний. But everyone has fallen short of the glory of God. Але всі позбавлені слави Божої. Jesus is talking about the mission that he will do. Ісус говорить про місію, яку він звершує. By preparing our earthly bodies, щоб підготувати наші земні тіла, to receive God. Щоб отримати Бога. You remember when God created Adam. Пам'ятаєте, коли Бог створив Адама? Adam was in the paradise. Адам був в раю. And God came and he spoke with Adam. І Бог приходив і розмовляв з Адамом. And they would converse and have long conversations. І вони мали довгу бесіду, розмову між собою. But after Adam had sinned. Але коли Адам согрішив. And God said from the moment that you will, you know, do that sin. І Бог каже: "З моменту, коли ти звершив цей гріх, you will die." Ти помреш. And therefore, і через це, even Adam lived 900 more years. Навіть після того Адам прожив приблизно 900 років. And Bible is not telling us how he felt. Але Біблія нам не говорить, як він відчував це. What he experienced in his physical body. Що він переживав в своєму фізичному тілі. When a spiritual death occurred. Коли наступила ця духовна смерть. But we see that the Spirit of God. Але ми бачимо, left що Дух Святий бере його. And Adam became a mortal being. І Адам є та земна людина. And that spirit of God was not able to come up on a physical flesh of a human being. І Дух Божий не має можливості приходити в людське тіло. Up until the day. До часу, коли that Jesus will go. Ісус пішов. And reunite all things. І з'єднав the heavenly and the earthly. Всі речі небесні і землі. What happened here? А що сталося? When Jesus Christ was crucified on a cross. Коли Ісус Христос був розп'ятий на хресті. He is the only one who was righteous. Він був один єдиний, який був праведний. Blameless and without sin. Без гріха і без п'ятна. He said he released his spirit. He said, "Father, into your hands I commit my spirit." Він віддав свого духа. Він каже: "Отче, в твої руки віддаю духа свого." The Holy Spirit went to God. Дух Божий пішов до Бога. And the blood of Jesus was presented before God. І кров Ісуса Христа була представлена перед Богом. So therefore, righteous demands of a holy God were met. І праведність була досягнена через це. And therefore the blood of Jesus was sprinkled on the mercy seat. І через це все кров Христа була окроплена. And therefore our earthly bodies were sanctified. Щоб наші земні тіла були освячені. And therefore God again. І тоді Бог знову could come and dwell in us. Може прийти і обітати в нас, всередині нас. So the Holy Spirit, the helper, the advocate that Jesus is speaking about here. То Дух Святий міг бути утішителем, адвокатом в англійському перекладі. He is talking about. Він говорить про це. That the Holy Spirit is God. Що Дух Святий це є Бог. Who will return and dwell in people. Який повернеться і буде обітати в людях. And this is what he is going to do. І це те, що він буде робити. Verse 8 we continue to read. Восьмий вірш ми будемо продовжувати читати. When he comes, he will prove, convict the world of sin and righteousness and judgment. І як прийде він, світові виявить про гріх, про правду і про суд. В англійському перекладі про праведність говорить. About sin because people do not believe in me. Тож про гріх, що не вірують в мене. About righteousness because I am going to the Father and you will no longer see me. А про правду, що я до Отця свого йду і мене не побачите вже. And about judgment because the prince of this world now stands condemned. А про суд, що засуджений князь цього світу. I have much more to say to you. Я ще маю багато сказати вам. More than you can bear now. Та тепер ви не можете знести. But when he, the spirit of truth, comes. А коли прийде він, той дух правди, he will guide you in all the truth. He will not speak on his own. He will speak only what he hears me tell him to tell you.
Він вас пропровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. He will glorify me because it is from me that he will receive that he will make known to you. Він прославить мене, бо він візьме з мого і вам сповістить. All that belongs to the Father is mine. Усе, що має Отець, то моє. That is why I said the Spirit will receive from me and he will make known to you. Через те я і сказав, що він візьме з мого та й вам сповістить. John 16:16 is extremely important to understand who Holy Spirit is. Йоанна 16:16 є настільки важливо, щоб ви зрозуміли, хто Дух Святий є. And Jesus went on to say, Ісус говорить, In a little while you will see me no more. Незабаром і мене вже не будете бачити. And then after a little while you will see me. І знов незабаром і мене ви побачите. What is Jesus trying to say here? Що Ісус хотів сказати цими словами? He was telling his disciples that he will be crucified and he will die and he will be in a tomb and they will not see him. Він каже своїм учням, в короткому часі я буду розп'ятий, я буду забраний, і ви мене вже не будете бачити. But he says, in a little while, але потім, по короткому часі, I'll be back. Я повернуся. I'm going to come back. Я повернуся. In other scriptures, he says, I will never leave you or forsake you. І інші місця Писання говорять, я ніколи не забуду вас і не залишу вас. Very important. Дуже важливо. That Jesus introduces Holy Spirit, що Ісус представляє Дух Святий, as the guide, as he will guide you, того, який буде керувати, управляти нами. He will teach you. Він буде вчити нас. He will give you revelation of the future. Він буде давати відкриття майбутнього. He will not speak of himself. Він не буде говорити сам від себе. But only what Jesus will tell him to say. Але тільки те, що Ісус буде говорити йому. Do you know why? Ви знаєте чому? А ви знаєте чому? Because Jesus is the Word. Тому що Ісус Бог. Is the Word. Слово. And the Holy Spirit is the power of God. А Дух Святий сила Божа. And the power of God never acts without a word of God. А сила Божа ніколи не діє без Слова Божого. This is a little too deep, but bear with me. Це трошечки глибоко, але будьте зі мною. When this world was being created, коли цей світ був створений, the Holy Spirit hovered over the earth. Дух Святий він покривав, сила літав над землею. Літав над землею, ширяв. And then God spoke a word. І Бог сказав слово. And when the word was spoken, і коли слово було сказане, it activated the Holy Spirit. Воно активувало Дух Святий. To do the work of creation. Щоб робити роботу творіння. What does God do things by? By what means God does things on earth? Що Бог робив, які речі він робив на землі? Does he do it by his might? Чи він робив по своїй силі? Does he do it by his power? Чи через свою всесильність? But Bible says by my spirit. А Біблія говорить духом моїм. God does everything through his spirit. Бог робить все духом його. The Holy Spirit. Дух Святий. Is a power spirit work through his Holy Spirit in the Old Testament. Бог робив роботу в Старому Завіті через Дух Святий. But he never dwelt the Holy Spirit in persons. Але він ніколи не перебував Духом Святим в самій особі. We see in the Old Testament. Ми бачимо в Старому Заповіті. The prophets prophesied, thus says the Lord. Пророки пророкували, так говорить Господь. The Holy Spirit would speak through the prophets, but he would say, thus says the Lord God. Дух Святий говорив через пророків, і вони говорили, так говорить Господь. Because Holy Spirit was not on the inside of people. Тому що Дух Святий не був всередині в них. But he would come up on the people for certain time. Людей робити роботу. And then the Holy Spirit would leave. І тоді Дух Святий залишав їх. And we notice how the people in the Old Testament. І ми бачимо людей в Старому Заповіті. Were always backsliding. Вони завжди відступали.
When the Holy Spirit would empower a person, коли Дух Святий торкався, підходив до людини, they would go and repent, and they would, you know, вони говорили, каялися, and they would get closer to God. Вони наближалися ближче до Бога. But as soon as the prophets would be quiet, or as soon as, you know, the Holy Spirit would withdraw, на той момент, коли пророк затихав або Дух Святий відходив, people would fall and backslide. Люди відступали, тобто скочувалися назад. Prophet Joel in chapter 2:28-29 in Ukrainian Bible chapter 3. 2:28 це третій розділ в українській Біблії. Перший вірш. There's a promise of God. Обітниця Божа. In the last days. Останніми днями. Let everybody say last days. І хочу, щоб кожен з вас сказав останніми днями. We live in the last days. Ми живемо в останній день. The last days began on earth. Останні дні знаходяться тут на землі. From the day when Jesus rose from the dead. Від моменту, коли Ісус воскрес з мертвих. We see it throughout the scriptures. Ми бачимо через Писання. The apostles and the new converts. Що апостоли і всі, хто наверталися, would always preach that Jesus is coming back. Вони проповідували, Ісус повернеться. They were entered into these last days. І вони ввійшли в ці останні дні. And the Bible says through prophet Joel. І Біблія говорить через пророка Йоїла. In the last days I will pour out my spirit on all people. І буде по тому, вилью я духа свого на кожне тіло. And your sons and your daughters will prophesy. І пророкуватимуть ваші сини та ваші дочки. Your old men will dream dreams. Your young men will see visions. А вашим старим будуть снитися сни. Юнаки ваші бачити будуть видіння. Even on my servants, both men and women, I will pour out my spirit. І також на рабів та на невільниць за тих днів вилью я духа свого. And let's go to Hebrews chapter 8, verse 8. І ще хотів би прочитати Євреям 8 розділ 8 вірш. But God found fault with the people, and he said, the days are coming, declares the Lord, when I will make a new covenant with the people of Israel and with the people of Judah. Бо їм докоряючи каже, ото дні надходять, говорить Господь, коли з домом Ізраїля і з Юдиним домом я складу заповіта нового. It will not be like the covenant I made with their ancestors when I took them by the hand and led them out of Egypt, because they did not remain faithful to my covenant and turned away from them, declares the Lord. Не за заповітом, що його я склав був з отцями їхніми дня, коли взяв їх за руку, щоб вивести їх з землі єгипетської. А що вони не залишилися в моїм заповіті, то і я їх покинув, говорить Господь. Now the Lord tells the people that the time is coming. І тепер Господь говорить, час прийшов. When I am going to make a new thing. Тоді, коли я буду робити нову річ. A new covenant with my people. Новий заповіт з моїм народом. And it will not be the covenant that I made with them before. І це не буде заповіт, який я робив раніше. What was the covenant? А що є заповіт? The people were given a specific laws and instructions. Людям були дані специфічні закони і інструкції. They were written on a stone tablet. Вони були написані на кам'яних скрижалях. And they were distant to people. І вони відокремлювали людей. And so a person could never have access to the law of God. Щоб людина не мала доступу до закону Божого. The priests, you know, the scribes and the Pharisees, they tried to work very hard to make sure that people would be following the law of God. Священники і фарисеї старалися, щоб люди слідували тим законам Божим. They made them write the laws and put them in their hair. Вони писали ці закони і заплітали волосся. They put them on their door jams. Вони на одвірках дверей писали. And they would read them when they would go out of the house, when they would come back. І коли вони виходили з дому, вони прочитували це. And if they forget, they would sit down and unwind the little scriptures and they would read the laws of God. Вони сиділи, розплітали з волосся і перечитували ті місця писання. But the Bible tells us. Але Біблія говорить нам. In verse 10. В 10-му вірші. This is the covenant I will establish with the people of Israel after that time. Оце заповіт, що його я складу по тих днях з домом Ізраїлем, говорить Господь. I will put my laws in their minds. I will write them in their hearts.
Покладу я закони свої в їхні думки і на їхніх серцях напишу їх. I will be their God and they will be my people. І буду їм Богом. Вони ж будуть народом моїм. Verse 11, extremely important. 11 вірш дуже важливий. No longer will they teach their neighbor. І кожен не буде навчати свого ближнього. Or say to one another. І кожен брата свого. Know the Lord. Промовляючи, пізнай Господа. Because they will all know me. Бо усі, бо вони будуть знати мене. From the least of them to the greatest. Від малого і аж до великого з них. For I will forgive their wickedness and I will remember their sins no more. Буду бо я милостивий до їхніх неправд і їхніх гріхів не згадаю я більш. God is telling us. Бог говорить до нас. That the time is coming. Що час приходить. When I'm going to draw you closer. Коли я вас притягну ближче. No longer you will be distant from me. Ви не будете відсторонені від мене. The time is coming. Час приходить. When I will come. Коли я прийду. And make my dwelling place in you. І я зроблю своє місце в вас. When I will enter inside of you. Коли я війду всередину вас. I will bring you back to the state that I created you to be. Я вас поверну до того стану, в якому я вас сотворив. When Adam lived in the Garden of Eden. Коли Адам жив в райському саді. He had relationship with the Lord. Він мав взаємовідносини з Богом. He didn't need an intermediate person, a priest. Він не потребував нікого посередника або священника. He didn't need anybody to inquire of the Lord. Він не мав нікого, хто би міг приводити до Бога. But he could come to God one on one. Коли він міг приходити до Бога один на один. And God says. І Бог говорить. That this is what I will do for you. Оце те, що я вчиню з вами. No longer you will be need to be taught by men. Вам не треба буде, щоб вас хтось навчав з людей. But I will be teaching you myself. Але я буду вас особисто навчати. I am taking a full responsibility for you. Я буду брати повну відповідальність за вас. All you have to be is obedient to me. Все, що вам необхідно, це бути послушними мені. Because I will be speaking to you. Тому що я буду говорити вам. And if you listen to me. І якщо ви будете слухати мене. You will be mine. Ви будете моїми. Your sins will be forgiven. Ваші гріхи будуть прощені. So little time. І через короткий час. But I want to stop here for a moment. Але я б хотів зупинитися трошечки на момент. God speaks to us. Бог говорить до нас. Through the Holy Spirit that lives inside of us. Через Дух Святий, який живе всередині в нас. Every person that receives Jesus Christ as Lord and Savior through repentance. Кожна людина, яка отримала Ісуса Христа в своє серце для покаяння. And washed by the blood of Jesus. І омита очищення кров'ю Христа. Immediately at that time receives the Holy Spirit. З того моменту зразу отримує Дух Святий. Can I say something else? Що я хотів би ще сказати ще щось. Every born again believer. Кожен народжений згори віруючий. Has the Holy Spirit inside of them. Має Дух Святий всередині в ньому. In Corinthians Paul says, don't you know that you are a temple of the Holy Spirit? Послання до Коринтян говорить, чи ви не знаєте, що ви є храм Духа Святого? So there is difference. Це є різниця. Between having the Holy Spirit on the inside. Коли мати Духа Святого всередині в собі. And being baptized with the gift of the Holy Spirit. І бути хрещеним дарами Духа Святого. We're going to get there a little bit later. Ми повернемося до цього трошечки пізніше. But I want to speak on the Holy Spirit who is speaking on the inside of us. Я би хотів поговорити основному на це Дух Святий, який всередині в нас промовляє. 1 Corinthians chapter 12. 1 Коринтян 12 розділ. We read that no one can say Jesus is Lord unless the Holy Spirit will empower them. Ми говоримо, що ніхто не може сказати, що Господь є Бог, окрім Духом Святим. So this proves. Це доказує, that you cannot accept Jesus Christ, що ти не можеш отримати Духа Ісуса Христа without the power of the Holy Spirit. Без сили Духа Святого. And because when you receive Jesus Christ, і тому що ти отримав Ісуса Христа, Holy Spirit comes in on the inside of you. Ісус Дух Святий прийшов всередину вас. And he does his work. І він робить свою роботу. What kind of work does he do? А яку роботу він робить? First of all, he regenerates the believer. Перш за все,
regenerates, new birth, born again. Відновлює, нове народження дає віруючим. The Holy Spirit lives in us. It's according 1 Corinthians chapter 6 verse 19. 1 Коринтян 6:19, він живе в нас. Ephesians 1:13 says he seals us. Ефесян, перший розділ, 13-й вірш, він закріпляє, укріпляє нас. Acts 2:4 says that he fills us. Дії святих апостолів, другий розділ, 4-й вірш, говорить, він наповняє нас повністю. The Holy Spirit, according to Timothy, 2 Timothy 3:16, is the author of scriptures. 2 Тимофія 3:16, він є автор списання. Therefore, according to 1 Corinthians 2:14, 1 Коринтян, 2 розділ, 14-м віршом, the Holy Spirit is the only one who interprets the scriptures. Дух Святий – це один єдиний, хто перекладає, повідомляє нас про писання. And so, therefore, і через це все, when you are becoming a believer, коли ви стаєте віруючими, all of a sudden God starts to reveal things to you that you could not understand. Бог починає відкривати вам речі, ті, які ви раніше не розуміли, не могли розуміти. The Holy Spirit speaks the word of God in your life. Дух Святий починає промовляти через Слово Боже в вашому житті. And I want to say that without Holy Spirit, я б хотів сказати, що без Духа Святого, no one can understand the Bible. Ніхто не може розуміти Біблію. Because 2 Corinthians 3:16, 3:6 says, 2 Коринтян, 3 розділ, 6 вірш говорить, for the letter kills, but the Spirit gives life. Писання вбиває, а Дух дає життя. We know that in the former Soviet Union, ми знаємо, що в бувшому Радянському Союзі, there was many, many wise people, було дуже багато розумних людей, who were in the atheism, які були атеїстами, who studied the scriptures, які вивчали писання, very diligently, дуже акуратно, but not very many of them were saved. Але не дуже багато з них були спасені. On the opposite, they were brought into confusion, а на зворотню вони приходили до нерозуміння. And they thought that this book is foolishness. І вони бачили, що ця книжка якась нерозумна. And Bible says that the gospel of Jesus Christ is foolishness for those who are perishing. Але Біблія говорить, що це є нерозумно для тих, хто не вірує. But for us who are Christian, who are born again, а для нас, які є християни, які народжені згори, it is the power of God. Це є сила Божа. Praise God. Слава Господу. That's why when we read the Bible, це тому ми читаємо Біблію. It is extremely important, і це є дуже важливо, that we invite Holy Spirit in our reading, щоб ми запрошували Дух Святий до нашого того читання, in order for him to interpret the scriptures for us, щоб він міг перекладати, врозумляти нас через писання. And then he will speak to us, і він тоді буде промовляти до нас, on a different level, на іншому рівні. Holy Spirit speaks to every one of us. Дух Святий говорить до кожного з нас зокрема. He speaks to those who are Christian for a very long time. Він говорить до тих, хто були християнами багато років. And he speaks to a person who is just being born. І він говорить до людини, яка тільки народилася. I witnessed it for myself. Я це засвідчив сам собі. We preached the gospel in Клеелум. Ми проповідували Євангелію в Клеелумі. And one man received Christ. І один чоловік отримав Христа. Who could not distinguish between right or wrong. Він не міг оприділити, що правильно і що неправильно. He's over 50 years old. Йому більше 50 років. His life story is very difficult to explain. Його життєва історія є така тяжка, що її навіть тяжко пояснити і розказати. He lives in the mountains, in the woods. He barely ever comes in contact with people. Він жив в горах, в лісі, і дуже рідко він виходив на зустріч з людьми. But when he received Jesus in his life, але коли він отримав Ісуса в своє життя, all of a sudden, щось негайно, the understanding started to come to him, розуміння прийшло до нього в цей момент, in the how to behave, по тому як поводитися, and how to treat people, як відповідати людям, як їх поважати. The Holy Spirit started to speak to him. Дух Святий почав говорити до нього. He speaks to you. Він говорить зараз до вас. You know when you are doing something wrong? Ви знаєте, коли ви щось робите неправильно? He tells you you're doing something wrong.
Він нагадує вам, ви щось робите неправильно. We always wait for Holy Spirit to tell us a great revelation, or tell us something that's going to happen in the future. Ми завжди чекаємо від Духа Святого щось велике, щоб він нам сказав, що станеться в майбутньому. But Jesus says, "I will tell you these things, you cannot bear them." Але Ісус каже: "Я не можу вам зараз того сказати, бо ви навіть не в силі потягнути, понести цього." So I'm going to start with the basics. То я вам зупинюся на цих основах. When the Holy Spirit speaks to you in little things. Коли Дух Святий прийде, він почне з маленьких речей. You know you're doing this wrong. Він почне говорити: "Ну, знаєш, ти щось тут неправильно поступаєш." You're thinking about, you know, sinful thoughts. Ти зараз думаєш гріховні речі, про гріх. And then we as people who are born again. А ми, як люди, які народжені згори, we're supposed to respond to that. Ми повинні відповідати, давати свою відповідь. Holy Spirit reveals in us our sinful nature. Дух Святий в нас відкриває нашу гріховну натуру. His mission is to inform, convict people of sin. Його місія на землі докорити людям про гріх. And then bring us to repentance. А тоді привести нас до покаяння. And then we come and repent. І коли ми приходимо і каємося. The blood of Jesus washes us. Кров Ісуса Христа очищає нас. And we continue on living a holy life. І ми продовжуємо жити святим життям. And the level of Holy Spirit speaking in you. І тоді Дух Святий починає промовляти свою роботу у вас всередині. The level of Holy Spirit speaking inside of you. Рівень, на який кому Дух Святий може говорити з вами, will increase according to your obedience to the Holy Spirit. Буде возростати з вашим відношенням або вашою відповідальністю, як ви відповісте йому, настільки вище ви просунетеся в своєму рівні. Important passage found in 1 John chapter 2 verse 27. 1 Йоанна 2:27 дуже важливе місце писання говорить. As for you, the anointing you received from him remains in you. Як для вас помазання, яке ви отримаєте через нього, буде в вас. He said that this anointing, the Holy Spirit, when you receive him, he doesn't leave you. Тобто, коли ви отримали, він вас не залишить вже. And you do not need anyone to teach you. І ви не потребуєте більше нікого, щоб навчав вас. But as his anointing teaches you all about all things. Але так як помазання буде навчати вас про всі речі. And as that anointing is real, not counterfeited, just as it has taught you, remain in him. І так як це помазання дійсне в вас, воно не буде суперечити, то ви перебувайте в ньому. І воно навчить вас, і тоді ви перебувайте в ньому. Again, John is explaining us. І знову Йоанн повідомляє нам. There is a Holy Spirit teacher on the inside of us. Він каже, Дух Святий буде вчити всередині нас. And as he teaches us, і настільки, як він буде вчити нас, we need to remain in him. Ми повинні залишатися в ньому. And he will teach us all things. І він буде вчити нас всіх речей. Now, I am not saying that you don't need to come to church anymore. Я не говорю, щоб ви більше не приходили в церкву. I am not saying that you need to stop reading the Bible and listening to the sermons. Я не кажу, щоб ви перестали читати Біблію і слухати проповіді. But what I'm saying here, але те, що я зараз вам говорю, after you heard the word of God, після того, як ви почуєте слово Боже, you go past and beyond the walls of the church. Ви підете і залишите церкву. The Holy Spirit is going to be with you. А Дух Святий буде залишатися з вами. He will be reminding you the words of Jesus. Він буде нагадувати вам слова Ісуса Христа. And he will be teaching you. І він буде навчати вас. He will be watching you. Він буде дивитися за вами. And making sure you are on the right path. І бути впевненим, що ви на правильному шляху знаходитесь. But for you to be on the right path, а для вас, щоб ми залишалися на правильному шляху, it will depend very much. Буде залежати дуже сильно. How much you will listen to the voice of the Holy Spirit in you. Наскільки ми будемо чути цей голос і покорятися голосу в нас, Духу Святому. Especially us Pentecostals. Особливо нас, як п'ятидесятників. We feel that when we receive Holy Spirit, we must
experience something supernatural. Ми відчуваємо і ми кажемо, коли я відчуваю Духа Святого, я повинен щось наднатуральне, над відчувати щось божественне. We feel like we have to have a voice of God screaming on the inside of our head. Я хочу почути, щоб голос Божий кричав у мене всередині в голові. But after the resurrection of Jesus, але після воскресіння Ісуса Христа, he came to his disciples. Він прийшов до своїх учнів. He breathed on them and he said, "Receive the Holy Spirit." Він дихнув на них і сказав: "Прийміть Духа Святого." And what happened? І що сталося? They received the Holy Spirit. Вони отримали Духа Святого. But he said, "When you receive the Holy Spirit," але він каже, коли ви отримаєте Дух Святий, "When I breathe on you," коли я дихнув на вас, "Don't go and do anything yet." Не йдіть і ще не робіть. But wait for the promise. Але чекайте обітниці. And then he tells them about a day of Pentecost. І він тоді сказав за день п'ятидесятниці. And he tells them that the time will come. І він каже, час прийде. When you will be empowered by the Holy Spirit. Коли ви будете сповнені силою Духа Святого, підсилені. And he is talking about the time when people will be baptized into the Holy Spirit. І він тоді говорить за час, щоб люди будуть отримувати дари Духа Святого. Until this day. До тих днів. The Holy Spirit lived only on the inside of person now. Дух Святий жив всередині особи. I'm talking about the ministry of the Holy Spirit after Jesus' resurrection. Я говорю за служіння Духа Святого після того, як Ісус воскрес. When Jesus breathed on his disciples. Коли Ісус дихнув на своїх учнів. When he breathed on his disciples. Коли він дихнув на своїх учнів. It was nothing more. Це не було щось більше. As the Holy Spirit entered on the inside of that person. Як Дух Святий війшов на середину тої людини, всередину. We don't see any physical manifestation. Ми не бачимо ніякого фізичного проявлення. We don't see that the disciples, you know, start, you know, acting different. Ми не бачимо, щоб учні якось почали поводитися зовсім по-іншому. Because I just drank that water. Бо то я взяв цю воду. And it's inside of me. І вона всередині в мене. And you don't see it. Але ви її не бачите. You know, frankly, I don't even feel it anymore. Ну, знаєте, я навіть її вже не відчуваю. It's so natural. Це так натурально. And you know that Jesus is describing another way that the Holy Spirit will come up on us. Ісус почав описувати Дух Святий, як він прийде натурально. He's describing it. Він почав описувати це. In the book of Acts chapter 1 verse 8. Дія, перший розділ, восьмим віршом. That you will receive power. Що ви отримаєте силу. When the Holy Spirit will come up on you. Коли Дух Святий зійде на вас. And you will be doing something. І ви будете робити щось. And so you will be my witnesses. І ви будете моїми свідками. In Jerusalem and all Judea and Samaria and to the ends of the earth. І в Єрусалимі, в Юдеї і до останнього краю землі. He's talking about something that will happen that people will be able to experience on the outside. Він каже, що щось трапиться, коли ви будете відчувати це зовні себе. And we see on the day of Pentecost. І отримаєте це в день п'ятидесятниці. When the Holy Spirit baptized the believers. Коли Дух Святий хрестить віруючих. There was a serious change that happened in their personalities, in their bodies. They experienced it physically. Це серійна зміна, яка відбулася в їхньому тілі, в фізичному їхньому тілі відбулася зміна. The Bible says all of the sudden. Біблія говорить негайно. The tongues of fire appeared on each one of them. Язики вогня з'явилися на кожному з них. And they started to speak the manifest the Holy Spirit in their bodies through language. І вони почали говорити, проголошувати Дух Святий своїми устами. They received power. Вони отримали силу. To do something they couldn't do before. Щось робити, що вони раніше не робили. So the Holy Spirit. То Дух Святий. Can be on the inside of us. Може бути всередині в нас. And he is on the inside of the every believer. І він знаходиться в кожному з вас, хто є віруючий. And the Holy Spirit can be on us. І Дух Святий може бути на нас зверху. And that Holy Spirit that is on us. Коли Дух Святий знаходиться на нас. I can't describe him in any other way. Я не можу це описати іншим якимись словами. Then as a person. Як ту особу. Who goes in and dives into the river.
яка ниряє в річку. And now the water is not only on the inside. І тепер вода не тільки всередині в ньому, but they swim in the water. Але вони пливуть в тій воді. The water is soaking the person completely. Вода занурює їх повністю, погружається. And when that person comes out of the water. І коли ця людина виходить з води, they look different than they when they went into the water. Вони будуть зовсім інші, як ті, які вони ввійшли в воду. They look wet. Вони будуть мокрі. And if they start shaking, і вони будуть труситися. The water flies out of them. Вода стікає з них. Praise God. Слава Господу. Praise God. Слава Господу. You are never the same. Ви не будете такі самі вже. When you are baptized into Holy Spirit. Коли ви будете хрещені Духом Святим. To baptize. Щоб хрещені. Means to be submerged. Означає понурити, загрузити. Means to be soaked. Намочитися. Means to be пропитаним. Щоб пропитатися. In the old days when they were painting the cloth into different colors. В старі часи, коли вони брали одіж і замочували в різні фарби. They were using the term baptismo. І вони використовували цей термін баптизму. They would take white cloth. Вони брали білу одежу. And they would put it in the red dye. Вони клали її в червону фарбу. And that cloth would come out of that paint. І ця одежа, коли її піднімали, вона була пофарбована. Carrying the paint on it. Вона мала на собі цю фарбу, яку впитала в себе. Praise God. Слава Господу. When you receive the baptism of the Holy Spirit. Коли ви отримуєте хрещення Духом Святим. You are being soaked into the Holy Spirit. Ви замочуєтеся, замокаєте в Духом Святим. Something happens to you that you can bear witness. Щось трапляється з вами, коли ви стаєте свідками. At the youth camp, young men received Holy Spirit. На молодіжному кемпі молоді люди отримали Дух Святий. He said, I don't know what's happening with me. І вони кажуть, я не знаю, що трапляється зі мною. But I feel like I want to hug everybody. Але я відчуваю, що я би хотів всіх обняти. I love the whole world. Я люблю весь світ. The next day he says, I can't leave the Bible. А на наступний день вони кажуть, ну я не можу навіть залишити з рук випустити Біблію. Few days later his father calls me. Пару днів пізніше батько його зустрічає нас. What happened to my son? Каже, а що сталося з моїм сином? Before he would not even come close to the Bible. Перед тим він навіть не підходив близько до Біблії. But now he's sitting day and night reading the word of God. А зараз він сидить день і ніч, читаючи слово Боже, Біблію. He's asking me questions. Питає мене питання. Before we would have to argue and to bring him to the table to eat dinner. Перед тим ми навіть сперечалися, мали таку розмову перед тим, навіть як сісти повечеряти. But now he runs. А зараз він біжить. He calls the prayer meetings in the house. Він кличе, давайте зробимо молитовну зібрання в хаті. There is a visible change happens in a person when є фізична зміна, яка відбулася в тої особи. When person receives the Holy Spirit. Коли особа отримує Дух Святий. How do people receive this gift of the Holy Spirit? Як люди отримують дар Духа Святого? How do people being baptized into Holy Spirit? Як вони можуть бути хрещені Духом Святим? Book of Acts chapter 10 says while Peter was still speaking these words the Holy Spirit came up and filled all who heard the message. Дії 10 розділ говорить, коли Петро говорив ще ті слова, Дух Святий прийшов і наповнив їхні серця цим посланням. And it says that they were baptized in the Holy Spirit. It explained in chapter 15, chapter 11 later. But here he says that the evidence that they received the Holy Spirit is they started speaking in tongues. Як підтвердження, що вони були хрещені Духом Святим, це говоріння на мовах. А далі ми будемо читати Дії 11 розділ. And in the Acts of chapter 11 it says that John baptized you with water, but you will be baptized with the Holy Spirit. Дії 11 розділ говорить, Йоанн хрестив вас водою, а ви будете хрещені Духом Святим. So Peter is explaining. І тоді Петро об'ясняє. That when person speaks in other language, коли людина говорить іншими мовами, it is the evidence that that person is baptized with the Holy Spirit. Це є підтвердження, що особа хрещена Духом Святим. And Peter again in chapter 2, 38-39 says, повертаємося до слів Петра, Дії, 2 розділ, 38-39 вірш. He says, repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for forgiveness of your sins.
Він говорить: покайтесь і нехай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів. And you will receive the gift of the Holy Spirit. І ви отримаєте дар Духа Святого. For this is the promise for you and for your children. Бо ця обітниця для вас і для ваших дітей. And for all who are far off. І для всіх, хто знаходиться далеко. For all whom the Lord God will call. Для всіх, кого Господь Бог покличе. Friends, to receive Holy Spirit, друзі, щоб отримати Дух Святий, is to accept Jesus Christ. Щоб треба прийняти Ісуса Христа. And the Holy Spirit automatically comes on the inside of you. І Дух Святий автоматично входить всередину вас. And what he does on the inside of the believer? І те, що він робить всередині віруючому. He teaches, he guides you. Він вчить вас, він управляє вами, направляє вас. But to receive the power of the Holy Ghost to live a holy life. Але щоб отримати силу Духа Святого, щоб жити святим життям. The power of Holy Ghost to do the ministry of Jesus Christ here on earth. Сила Духа Святого дає вам силу робити діла Ісуса на землі. You must be baptized with the power of the Holy Spirit. Ви мусите бути хрещені силою Духа Святого. These are two different things. Це є дві різні речі. The Holy Spirit is the same. Дух Святий є той самий. But there is two different manifestations of the Holy Spirit works in a person's life. Але дві різні речі, які Дух Святий робить в кожному житті людей. Time is flying by. Час летить дуже швидко. Take home, take your Bible and read 1 Corinthians chapter 12. Коли додому прийдете, прочитайте 1 Коринтян 12 розділ. It explains about the gifts of the Holy Spirit and the works of the Holy Spirit. Це говорить про духовні дари, про роботу Духа Святого. And I like this in verse 6 it says there are different kinds of working. Я би хотів наголосити тільки на 6-му вірші, що є різні речі. There are different kinds of the works of the Holy Spirit. Є різниця і між діями. But in all of them and in everyone it is the same God at work. Але Бог той же самий, що в усіх робить усе. Friends, друзі, family, сім'ї, we need the Holy Spirit. Ми потребуємо Дух Святий. God, Jesus was completely God and completely human. Бог Ісус, він був повністю Богом і повністю людиною. And yet we see the Holy Spirit came up on Jesus. Але ми бачимо, що Дух Святий повністю війшов на Ісуса. And he did not do anything except for being empowered by the Holy Spirit. І він не робив нічого, щоб не мати силу Духа Святого. Friends, if we are to live on this earth, друзі, якщо ми живемо тут на цій землі, if Jesus needed the Holy Spirit, і якщо Ісус потребував Духа Святого, how much more we need the Holy Spirit? Наскільки більше ми потребуємо Дух Святий? I thought I'll be able to briefly educate a little bit to tell you about the Holy Spirit. Я думаю, я би міг вам трошки більше об'яснити, розказати про Дух Святий. But he is so big. Але він є настільки великий. That you can't share about him in just a little bit. Що ми не можемо поділитися з ним тільки трошечки. But I just want to tell you one thing. Хотів би ще одну річ сказати вам. The Holy Spirit is God. Дух Святий – це є Бог, who is living on inside of you. Який живе в кожному з нас всередині. And just as God wanted to have fellowship with man when he created them. Бажав мати спілкування з людьми тоді в той час. The God wants to fellowship with you. Бог хоче мати спілкування з вами. He is on the inside of you. Він є всередині вас. He wants to hear from you. І він хоче чути від вас. He wants to know your deepest concerns and your deepest worries. Він хоче чути ваші самі глибокі думки і ваші переживання. He wants to hear your triumphs and victories. Він хоче чути ваші перемоги і ваші здобутки. He wants to be within you completely. Він хоче бути повністю, повністю в вас. He wants to lead you and guide you. Він хоче вести вас і управляти вами, he wants to protect you. Захищати вас. And he wants to make sure. І він хоче бути впевненим, that you will be united with him. Що ви будете з'єднані з ним. In heaven. В небесах. This is the primary mission of the Holy Spirit. Це є основна місія Духа Святого. Praise God. Слава Господу. Let us stand, we're going to Давайте pray. Давайте станемо і будемо молитися. I know I took too much time. Я знаю, що взяв трошки більше часу. But I want to speak to people here who are hungry to receive Holy Spirit. Але я би хотів говорити до людей, які зараз прагнені і потребують Дух Святий.
for people who realize that they cannot live this life without the power of the Holy Spirit. Люди, які розуміють, зрозуміли, що вони не можуть жити більше без сили Духа Святого. They understand that the Holy Spirit is on the inside, but they want to be submerged, soaked and baptized into the Holy Spirit. Вони розуміють, що Дух Святий не тільки всередині повинен бути, а вони повинні його відчувати ззовні, замочитися, погрузитися, зануритися в нього. If you are that person, run forward quickly. Якщо це є людина, то я би просив вас швидко. We want to pray for you. Ми би молилися за вас. That you will receive that power of the Holy Spirit. Щоб ви отримали Дух Святий. Church, let us pray. Церква, давайте будемо молитися. Church, let us pray. Let us have fellowship with Holy Spirit. Давайте будемо молитися, щоб ми мали спілкування з Духом Святим. Hallelujah. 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 Holy Spirit. Hallelujah. We love you. Ми дякуємо тобі. We thank you. Ми дякуємо тобі. For the works that you are doing on inside of us. За ту роботу, яку ти робиш всередині в нас. We thank you for convicting us of sin. Ми дякуємо, що ти докоряєш нам за гріх. We thank you for leading us unto repentance. Дякуємо, що ти ведеш нас до покаяння. We thank you for the revelation of who God is. Ми дякуємо, що ти відкриваєш нам, хто такий є Бог. Holy Spirit, we thank you for your works on the inside of us. Дякуємо, Дух Святий, за твою роботу всередині в нас. But we are hungry and thirsty for you more. Але ми спрагнені і голодні того тебе, Господь. We want to be those people who are completely soaked in you. Ми хочемо бути тими людьми, які повністю занурені в тобі. Those people who are saturated in you, Holy Spirit. Які розтворені повністю Духом твоїм святим. Not only on the inside but on the outside. Не тільки всередині, але й ззовні нас. Close with the power from above. Сповнені силою звище. Holy Spirit, we need you. Дух Святий, ми потребуємо тебе. Holy Spirit, we need your counsel. Дух Святий, ми потребуємо твоєї консультації. Holy Spirit, we need your fellowship. Ми потребуємо твого спілкування, Дух Святий. Holy Spirit, we yield to you. Дух Святий, ми схиляємося перед тобою. And we allow you to have your way in us. Ми дозволяємо тобі війти, зробити свій шлях всередину в нас. We allow you to go into the most secret places of our hearts. Ми довіряємо тобі найбільш сокровенні місця нашого серця. For we surrender to you completely. Ми здаємося повністю до тебе, Господь. Speak to us. Говори до нас. Holy Spirit, I allow you to scream on the inside of me. Дух Святий, я дозволяю тобі кричати всередині в мене. When you see me going wrong way. Я дозволяю тобі, щоб ти утягнув мене від неправильної дороги. When you see me when I'm drifting away from you. Коли ти бачиш, що я відхиляюся від тебе. I allow you to use any means necessary. Я дозволяю тобі використати будь-які засоби, but bring me back to you. Щоб мене направити назад до тебе. Holy Spirit, live in me. Дух Святий, живи в мені. Be the Lord. Будь Господом. Rule over everything. Керуй всім моїм житті. For I submit unto you. Тому що я звертаюся до тебе. I give you glory. Я даю тобі славу. I praise you, my precious Jesus. Я прославляю тебе, Ісус Христос. For you and only you deserve. Що ти один достоїн тої слави. Amen. Амінь. Amen. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я твоє. Нехай прийде царство твоє. Нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Присядьте, брати і сестри, я перше всього хочу ще звернутися до вас. Нас зараз такий період, де ми маємо особливості такі в служінні, нашими фінансами, тому що і потреб багато, і місія, праця. І ви знаєте, бо звертались не раз до вас наші місіонери, відповідальні за місію, що група нашої молоді, не тільки молоді, але деякі брати-служителі, вони готуються до поїздки в Україну, місіонерської поїздки, на чолі з нашим діаконом Сергієм Ковалем. І, звичайно, що вони за свої кошти беруть квитки, все. Але для праці, для допомоги, для багатьох там потреб,
вони нуждаються в підтримці. Тому ми зараз послужимо, я прошу ашерів, щоб ви прийшли, і ми пожертвуємо, скільки нас Бог розположить. І для економії часу ми вже не будемо співати, а я буду продовжувати, бо є немало в нас таких оголошень, деякі представлення сьогодні новохрещених, кандидатів до хрещення хочемо також представити сьогодні. Я хочу звернутися до молоді, яка сидить в залі, які не в хорі, які були в хорі. Просимо, активізуйтесь, літо розслабляє, кемпи, поїздки, але прохання вівторок прийти, готуватися, тому що 13-го треба служити також. Просимо, брати і сестри, там я бачу, немало вас в залі, в цього боку, когось, можливо, немає. Приходьте в вівторок, як і старший хор, п'ятницю, так як будете служити на наступну неділю на святковому зібранні у нас, коли буде хрещення. Наше вечірнє зібрання сьогодні, як завжди, із 6-ї години. Його сьогодні буде вести наш старший хор. Наступна субота, як ми повідомляли вас, це хрещення. В 9-й годині ранку ми почнемо служіння на озері, парк Вілдерсон. Ви знаєте це місце, ми там останні роки весь час проводимо. Хто не має адреси, то поцікавитись, в інтернет можна зайти. Я думаю, що всі ви знаєте, а запитаєте, тому що вже років 5 ми постійно там на тому місці. Ну, а в неділю у нас буде спомін смерті, 10-ї години ранку, як звично, як і сьогодні, наше зібрання. І ще хочу сказати, що ми так говорили вчора, і сьогодні ми просимо батьків, всіх батьків, тих, чиї діти, чи хтось із родини готується приймати хрещення, залишитися на хвилин 10 для розмови. Є деякі пропозиції. Ми вчора говорили з братами, багато братів було, служителів. Вчора в парк Вілдерсон, де було дві групи, збиралось. То ми дещо обсуджували. Є такі пропозиції, щоб дати всім можливість. Всі бажаючі, ви можете прийти, не тільки прийти на хрещення само собою, але залишитися після хрещення на пікнік, залишитися для спілкування. І буде приготовлено м'ясо, там барбекю, ще щось, не знаю. Сьогодні ще трошки поговорите ви про це. А хто бажає щось принести, солодке щось принесіть, фрукти, можливо, чи там пити, напої. Ну, а хто щось хоче зготувати, ну, солодке, я казав. Кажеш, не корисне солодке. Да? Ну, але люблять, ми любимо, правда? Так що, будь ласка, прохання. Ми хочемо мати свято для всієї церкви. Запрошуємо всіх. Я зараз хочу представити вам кандидатів до святого однохрещення. Зараз, будь ласка, виходьте сюди, станьте, ми ще звершимо молитву. Ми хочемо, щоб церква бачила. І завтра, і післязавтра будуть іспити, де вони прийдуть для розмови, для співбесіди з служителями. Віталій Коваль, будь ласка. Віталій, ти в хорі, молодець. Виходь сюди, ставай з цього боку і так. За тобою далі Макс Пилипчук, Таня Сімора, Катя Яворська, Едуард Попович, Даніела Максюта, Лариса Черняк, Естер Калита, Софія Миронюк, Діана Лакотій, Павел Бусів, Артур Наливайко, Вадим Мусаткін, Крістіна Найдюк, Едік Кононов, Ірина Мартін. Ви бачите цих братів та сестер? Відсуньтесь трошки, бо там уже вам місця не вистачає. Гарні такі вони. 3 місяці вони постійно приходили, понеділя з ним проводили
заняття, уроки, уроки початки віри, Слова Божого, і вони його читають. Слава Богу, бажано, звичайно, більше вам в цьому заглиблюватися. І дійсно, щоб Дух Святий вів, керував вашим життям. Ви всі так від серця, без примусу якогось, всі бажаєте заключити завіт з Господом? Всі, так? Хай вас Бог благословить. Брати і сестри, ми їх благословляємо. Давайте встанемо, принесемо їх молитві, помолимося за них. Слава тобі, наш Бог, слава тобі, алілуя, алілуя. Алілуя, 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 алілуя. Алілуя. Отець наш Небесний, во ім'я Ісуса Христа ми піднімаємо наші взори к Тебе з благодарністю за то, что Дух Твой Святой действует в сердцах людей. И люди желают соединиться с Тобою в Духе и в Завете. Ты видишь этих молодых людей, Господи, это часть нашей церкви, наши дети, наши братья, сестры, Господи, которые пожелали заключить завет с Тобою. Господи, мы как люди, как служители, как члены церкви благословляем их, но просим Тебя, простри Твою руку и Ты благослови Твоим отцовским благословением. Чтобы это самое важное решение в жизни наших людей, наших желающих принять водное крещение, было осознанным, было решительным, Господи, и ответственным. Просим Тебя, да будут они благословенны Тобою, да будут они хранимы Тобою, да будут они благословенны в жизни на всяком месте. Просим во имя Иисуса Христа, во имя Бога Отца, Сына и Духа Святого. Аминь. Аминь. Мы вас чекаємо на озері, мы чекаємо на березі. Готуйтесь, моліться, хай вас Бог благословить. Ви будете стояти ще кілька разів перед народом на озері. І ще будете наступну неділю, коли ми будемо вас вже вітати, вручати сертифікати, а зараз вже можете зайняти ваші місця. Дякую. Хто в хорі, будь ласка, сідайте. Хто там. Сідайте, будь ласка.